Сделай. Есть. Він до броніки вже звик, з першого разу стріляє в нього. Але вона перестала відкидати. Помниш, як вона зразу відкидала? Да. Вона сама відкидалася. Вже все, вже убили. На танки пробиває. Це ж воно є ПТР противотанковое ружьё. Вот, дивіться. А это целое, да? Да. Ну-ка. А пули. То есть и ружья ещё даже с Другой световой войны. Есть ещё такие. У тебя наше было 44-го года. А, ты так и сам дивишься. Это 7,62 калибр. Лучше самое хорошее, чтобы там можно посидеть за колесами, и там соус не достанет. Тоника 3, проверка звездков. Присесть за колесами, там самое нормальное. Тоника 2, взял. Ну, чтобы не ложиться за шлидерами, то лучше за колесами присесть. Тоника 3. А вот эта штука достает, бля. Потому что пути. В ухо! Бля. Иди сюда. Да. Це у нас таке ранішне привітання один з одним. З добрим ранком. З добрим ранком, так. Да. Побудка. Чуєш, може оркестр туди запросив? Це хорошо, що він і ночі не ніч зараз. І там на змушанки нам є. Бач, ПКМ-ка туди не долітає. Ні, я ж кажу, туди до цього до напевно не долітає. Навіть навісом даєш, долітаєш. Навіть, виходить, прицільна дальність там 1.5 кілометра. Ні, пуля сам, там кілометр. Ну, коротше, він попав. Туда, фигон! Туда! Что? Из-за бойнички как закатывается на таких пистолетах. Ага, особенно в таком пакете. Чем на тайне? Нет, это же мелко. Це мілки, я ж просив, що захарти 12-17. Ні, той з утьоса стріляє з усього. Утьос стріляв.